10-та година перед входом до школи – учасники зовнішнього незалежного оцінювання. Одна із них – Світлана Гаврих. Приїхала на тестування з Микулинців Теребовлянського району. Готувалася від початку осені. Я не переживаю, тому що я вже здавала в українську мову і мені не так. Я не хвилююся. Це учасниця тестування – випускниця 29-ї школи Тернополя Ольга Костів. Футболка. Це моя футболка, мені її подарували на день народження, через те, що це характеризує мій соціальний стан, можна так сказати. Багато хто говорить, що не варто повторяти останні хвилини. Мені здається, що варто собі пригадати деякі слова. В мене от тут є конспекти з фразовими дієсловами. Також я взяла свої твори, які я писала протягом року, щоб нагадати структуру собі. Я сподіваюся, що воно мені допоможе на іспиті. О 10:15 учасники ЗНО заходять до пункту тестування. У них перевіряють, чи мають вони документи, необхідні, щоб скласти іспит. І так, сертифікат. Костів Ольга Михайлівна, паспорт. Костів Ольга Михайлівна. Сюди дивимося на мене. Удачі, прошу до списків. Ольга Костів шукає себе у списках, де зазначено, хто у якій аудиторії складатиме іспит. Її аудиторія номер 17. Це відповідальний за пункт тестування Володимир Якимчук. Він відкриває контейнер з документами для тестування та роздає їх старшим інструкторам. 12, 13, 17, всі є. Документи для тестування для учасників ЗНО, які складатимуть іспит у 17-й аудиторії, отримала старший інструктор Ганна Голінщак. Добрий день. В даному пакеті наявні зошити з тестовими завданнями кожному абітурієнту, кожному учаснику. І будемо роздавати два бланки. Бланк з відповідями А, бланк з відповідями Б. У бланку А відповіді тільки тестовані, там де ставиться одна позначка. І бланк Б, там де відповіді творча робота. Телефони, смарт-годинники, наушники, флешки і все, що з ними пов'язано, покладіть у спеціально відведене для цього місце. Я ознайомлена з правилами поведінки під час ЗНО, отже, я здала свій телефон, свій записник, залишила з собою тільки сертифікати, паспорт, також водичку і шоколадку для підтримання хорошого настрою. 13:30 учасники ЗНО, які завершили тестування, виходять з аудиторій. Тести не були дуже важкими. Я вважаю, якщо дитина готувалася рік або два, вона могла легко скласти англійську на достатній рівень, напали, щоб поступити на державну. З технікою все було добре. Було добре чути, зрозуміло. Після тестування старші інструктори здають роботи учасників ЗНО відповідальному за пункт тестування. Контейнери складаємо всі 17 пакетів зі 17 аудиторій, контейнер, який прийшов до нас, і відправляємо у Херсонський регіональний центр на перевірку. За допомогою цього суперсканера металодетектора здійснюється догляд учасників ЗНО учнів на предмет виявлення заборонених інструкцій предметів. Провірили 17 аудиторій, порушень не виявлено. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини.